Дорога родина рятувально-пожежної служби, я щиро радий вітати вас усіх із потужним поповненням матеріально-технічної бази. Ви надзвичайно оперативно реагуєте на будь-які події. Це і обстріли, це і атаки ракетами або дронами. І я щиро вам вдячний за те, що ви рятуєте життя, за те, що ви рятуєте майно. Бажаю вам, нехай служить сьогодні ці поповнення, ці одиниці нового автомобільного парку вам тільки на користь. Нова амуніція стане в пригоді і нове житло, в яких будуть проживати сім'ї вже вільні, незалежні, непереможні України. Тож нехай все задумано так. Дуже довго ми не мали свого особистого житла і нарешті ми дочекалися нашу довгоочікувану квартиру. За 4 лютого ми всі живемо зовсім в інших умовах. Я думаю, що кожен з вас прекрасно розуміє, яка зима нас чекає цього року. Але я впевнений, що ви, кожен з вас, готові до цієї зими, готові справлятися з будь-якими викликами, як це було минулого року. Ну і маючи такий насправді дуже потужний арсенал спецтехніки, ви зможете це зробити якісніше і краще. Щиро бажаю, аби в новоотриманому житлі було максимально комфортно, тепло, приємно, затишно. І дуже приємно відзначити, що ДСНС Хмельницької області, якщо не лідер, то точно один з лідерів по забезпеченню своїх працівників житлом. Моє звати Ліна, мама Ліда, тато Кос, Сергій, прізвище Коса. Хто зараз твій? Лідер Раджені. Він працює сапером. У мене буде квартира велика, кімната, розово, фіолетова, велика, з великими ігрушками, маленькими, великими, м'якими ігрушками. Начальником підрозділів відправити техніку по пунктам постійної дислокації. Значить, завтрашнього дня всю новітню техніку поставити в бойовий розрахунок і забезпечити виконання завдань за призначенням.